Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні 8 травня. Хочу розпочати із ситуації щодо боротьби з інфекцією коронавірус у нашому місті. Ситуація на сьогодні стабільна. З початку карантину по місту Лубни зафіксовано 8 інфікованих. З них лише 3 – це місцеві жителі, інші – жителі сусідніх районів. На жаль, одна мешканка Лубен померла. Двоє інших вони лікувалися амбулаторно, один із них вже виписався здоровий, інший чекає третього ПЛР-теста для того, щоб підтвердити, що він вже пройшов повністю лікування. На сьогодні під підозрою щодо можливості зараження інфекцією в місті Лубни 11 чоловік, серед них 7 лубенці. В стаціонарі лікуються 3, лубенців серед них немає. З початку впровадження карантинних заходів тестування на інфікованість пройшли більше 100 жителів міста з сусідніх районів. На самоізоляції залишилося трохи більше 50 лубенчан. Сподіваюся, що стабільність в ситуації по захворюваності на коронавірус, заходи, які були вжиті нашими медиками, їхня відповідальність по кожному випадку, ваша, шановні мої, відповідальність, дотримання соціальної дистанції, винятково тільки лише в засобах захисту знаходження в громадських місцях, ми на сьогодні отримали результат і сподіваюся, що і в подальшому матимемо такий же. І з того, що ми отримуємо для того, щоб захистити, в першу чергу, наших медиків та підтримати на належному рівні тих, хто повинен лікуватися. За останні тижні отримали 2 кисневі концентратори, які були закуплені нашою міською лікарнею, ну і інші матеріали, які потрібні для того, щоб працювали наші медичні працівники. Нарешті Кабінет міністрів України спільно із Міністерством охорони здоров'я розробив, затвердив та надав уже механізм, яким чином можна доплатити медикам за їхню роботу, особливо тим, хто працював з інфікованими. Думаю, що сьогодні і на тому тижні ми завершимо, і медики отримують цю доплату. До цього часу фінансування відбувалося лише за кошти місцевого бюджету. Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету міської ради, яке врахувало постанову Кабінету міністрів, яка опублікована була вчора, десь вже після 10-ї години вечора. І сьогодні ми маємо можливість внести зміни в попередні рішення виконкому і дати можливість працювати значній кількості наших підприємств, мати можливість нам, громадянам, відвідувати громадські місця. Але в першу чергу з виконанням тих умов, які передбачені розпорядженнями головного санітарного лікаря нашої держави та вимогами, які на сьогодні діють згідно карантину. Це насамперед соціальна дистанція, масковий режим, проведення дезінфекційних заходів і, безумовно, це регулярна дезінфекція. Для точності прошу користуватися урядовими засобами масової інформації. От тут у мене є витяг, тут все написано, що можна і що заборонено. Це дуже просто. Ми також розмістимо в себе на сайті міської ради дану публікацію. Протягом тижня ми скористалися рішенням міської ради, яка попередньо виділила близько 180 тисяч гривень на матеріальну допомогу тим, хто цього потребує. Це в напрямку тих громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах. Це багатодітні родини і неповні сім'ї, які виховують малолітніх дітей. Допомога надається за поданням громадських організацій, а також після перевірки нашими службами міської ради. Карантинні заходи, які приймалися на попередньому тижні і до цього спочатку карантинних обмежень, вони продовжаться і надалі. І ринок ми відкрили лише з умовою, що не буде несанкціонованої торгівлі по периметру ринку і на інших вулицях нашого міста. Тому я іще раз прошу громадянам, у нас достатньо місця на ринку. Заходьте і реалізуйте. Уже там є велика кількість продавців, які реалізують свою продукцію. Поліція буде продовжувати працювати із тими, хто порушує закон. І перш за все, наші громадяни повинні розуміти, що відкриття можливостей для того, щоб відвідувати парки,
бути біля кофейок, так називаємо їх, працювати у тих підприємствах, в тих магазинах, які дозволять, це ще не значить, що ми все можемо. Ні. Навпаки, ми повинні якнайбільше працювати над тим, щоб захистити і себе, і тих, хто до вас буде приходити. Тому прошу вас іще раз, користуємося масками, робимо дезінфекцію, робимо соціальну дистанцію і, безумовно, не втрачаємо пильність. Особливо власники великих супермаркетів. Ну подумайте, ну не можна ж тільки через прибуток запускати магазин відвідувачів більше, ніж цього можна за тими правилами, які встановлені. Ставте там адміністраторів, контролюйте в процесі проходження в магазинах наших громадян, щоб вони дотрималися повністю всіх необхідних заходів. Тоді ми не повернемося до проблем, пов'язаних із збільшенням кількості інфікованих по нашому місті та, мабуть, і в цілому по державі. Ми з вами бачимо великі черги по місту біля банків. Це зумовлено різними причинами, але в основному там бачимо людей поважного віку, які перше, мабуть, забирають пенсії, друге, вони отримують субсидії і пільги. Пільги і субсидії на сьогодні монетизовані. Як ви думаєте, яка це сума коштів? Це більше 8 мільйонів гривень. І більше 8 тисяч громадян. Безумовно, вони приходять і повинні із цієї суми заплатити комунальні платежі, а також решту коштів використати для своїх потреб. Тому я прошу і банки, і власників банків, і керуючих, і самих наших громадян дотримуватися соціальної дистанції і правил карантину. Ну і безумовно звертаюся до ваших дітей і внуків. Я думаю, в них є можливість допомогти вам в тому, щоб ви зробили відповідні платежі. Транспортні перевезення поки що залишаємо в тих межах, які були до цього часу. Але ми звернулися до підприємців, перевізників і просимо їх, щоб вони, дивлячись на пасажиропотік, мали можливість додати кількість або транспортних засобів, або відповідні маршрути. Будемо слідкувати це 12-13 числа і тоді приймемо рішення. Знову ж таки, в маршрутках повинні бути обов'язково дотримані карантинні умови. І маски, і відповідна кількість пасажирів. І зовсім коротко про роботу наших комунальних підприємств. Ми продовжуємо асфальтування, ми робимо розмітку вулиць, ми висаджуємо квіти, ми прибираємо місця загальні і там, де встановлені наші контейнери. Ми працюємо над тим, щоб наше місто було гарним, щоб місто було квітучим, щоб місто подобалося і нам, лубенцям, і тим, хто нас приїжджає. Але, знову ж таки, дуже прошу вас, шановні мої мешканці, шановні жителі міста, давайте постараємося все-таки, наскільки це можна, сплачувати комунальні платежі. Я назву лише один приклад, з чим ми стикаємося під час роботи із комунальними підприємствами та їхніми постачальниками. От КП «Лубенний водоканал». На сьогодні заборгованість за надання послуг по воді і водовідведенню для жителів нашого міста за березень і квітень складає 2 мільйони 800 тисяч гривень. У нас вже є, ось у мене є попередження про відключення через те, що ми вчасно не розрахуємося за транспортування електроенергії. Ця сума значна. Повірте, ми намагаємося із тих ресурсів, які є, за підтримки коштами міського бюджету витримувати цю ситуацію. Але сили і можливості фінансові у нас не безмежні. Якщо ви думаєте, наскільки це складно, то можу показати рахунок, ось у мене рахунок за попередню оплату уже за червень місяць. От ми не платимо за березень ще, ми не платимо за квітень, а в мене вже рахунок на червень місяць, що ми повинні оплатити. Тому ці всі питання, вони не є простими. І я б дуже просив, щоб по мірі можливості, знову ж таки, наші громадяни розраховувалися за комунальні платежі. Дорогі друзі, шановні наші ветерани, учасники бойових дій, ветерани праці. Велике свято, День перемоги завтра. Сьогодні День пам'яті та примирення, і ми всі згадуємо події того часу, тієї страшної війни. Тої мужності і героїзму, проявлені нашими батьками, нашими дідами в часи Другої світової війни. Віддамо належне
їх пам'ять, віддамо належне їх героїзму, не забудемо ті події. А тим, хто залишився, а їх всього лише 46 по місту Лубни. Із них 13 – це той, хто безпосередньо приймав участь у бойових діях. На жаль, кожен день вони відходять у вічність. І от на цьому тижні ми відвідували всіх їх, але, на жаль, один нас не дочекався. Ми передали те, що хотіли його сім'ї. І так день за днем. Часи проходять, але залишається пам'ять. Залишаються сторінки історії, які ніколи і ніхто не зможе переписати. Вітаю всіх вас, шановні лубенці, з великим святом, з великою перемогою. Перемога буде і сьогодні в нас, на Сході. Перемога буде там, де будемо ми єдиним народом, єдиною сім'єю, єдиними і в горі, і в радості. І ті події, які сьогодні відбуваються з боротьбою коронавіруса чи боротьбою на фронті, вони можуть бути подолані лише в єдності і підтримки один одного. Зі святом, дорогі друзі! Всім доброго здоров'я! Ми обов'язково переможемо. Перемога буде за нами. Всім щастя і здоров'я!